Перші секунди перемоги тривають вічність. Коли ти всередині гри. Favbet. Вітаю! З вами Олександра Кучеренко. Найцікавіші спортивні новини просто зараз на ICTV. Збірна України з футболу за свій виступ на груповому етапі Євро-2020 отримає від УЄФА понад 10 мільйонів євро призових, а саме за вихід у фінальну частину та перемогу над Північною Македонією. Ще 2 мільйони Українська асоціація футболу здобуде, якщо наша команда вийде в плей-офф. А поки підопічні Шевченка тренуються в очікуванні своєї долі на Євро-2020, сьогоднішні останні 4 матчі групового етапу визначать усіх учасників 1/8 фіналу. Вчорашня перемога Хорватії над Шотландією зменшила наші шанси на потрапляння в четвірку найкращих третіх команд Євро. Але поки надія є, підготовка триває за планом. Дай Бог такой момент нам, скажем так, подарит Боженька, скажем так, что все карты сложатся, что мы пройдем дальше. Я с легкостью могу сказать, что команда с тройной мотивацией, с тройным желанием будет выходить, рвать и доказывать. Отже, нинішня ситуація в списку третіх команд усіх груп Євро для нашої збірної вкрай небезпечна. Перемога Хорватії над Шотландією опустила нас на межу виліту з четвірки, яка вийде в плей-офф. Чехія та Швейцарія вже гарантували собі 1/8 фіналу. Ще 2 сходинки посідає Португалія, яка грає сьогодні, та Україна. Фінляндія вже не підніметься до четвірки. Натомість обійти нас може Іспанія у разі нічиєї зі Словаччиною, або Польща, якщо переможе Швецію. Теоретично ми можемо обійти навіть Португалію, однак для цього потрібно, щоб Франція розгромила команду Кріштіану Роналду. Спонсор показу Favbet. Favbet всередині гри. Сьогоднішні поєдинки квартету F закривають груповий етап Євро-2020. На завершення цієї стадії залишився, напевно, найочікуваніший матч усього турніру – чемпіони Європи Португалія проти чемпіонів світу Франції. При підготовці до гри з Францією португальці мимоволі згадують минуле Євро. Тоді вони так само зі скрипом лише з третього місця вийшли з групи, але потім обіграли всіх, в тому числі ту ж Францію, і стали чемпіонами Європи. Тепер у Португалії навіть краща ситуація. Не вийти в плей-офф їм завадить лише розгромна поразка від Франції. А за певних обставин Роналду і компанія можуть навіть фінішувати першими. Ще один хороший знак для португальців – прогноз такси R2D2. З-поміж французької качки та португальських сардин пес обрав останню страву, двічі апетитно поласувавши рибкою. Хоча такса у своїх прогнозах частіше помиляється. З 6 попередніх матчів R2D2 вгадав лише двічі. В іншому поєдинку групи F збірна Німеччини спробує не повторити похибку Франції і перемогти Угорщину. І хоча та ж таки нічия виведе німців в плей-офф з третього місця, навряд чи господарі Альянс-Арени задовольняться мировою, навіть враховуючи травму Томаса Мюллера. В'ячеслав Цимбалюк, ICTV. У нашій традиційній фоторубриці сьогодні – дивовижний гол лідера збірної Хорватії Луки Модріча у ворота шотландців. У середині другого тайму 35-річний півзахисник Реала пробив у дотик зовнішнім боком стопи, закрутивши м'яч у верхній кут. Цей м'яч вивів Хорватію вперед 2-1, а підсумкова звитяга 3-1 дозволила балканцям посісти друге місце в групі. На додачу, Модріч став одним з 10 футболістів в історії, які забивали одразу на 3 чемпіонатах Європи. Спонсор показу – Віво. Віво, не пропускаючи моменти. Донецький «Шахтар» розпочав підготовку до нового сезону на закордонних зборах. Новий тренер гірників Роберто де Дзербі одразу залучив до роботи в Австрії 3 новачків-легіонерів. З першого дня в команді італійця тренується Марлон, з яким він працював ще в Сосуоло. Також звикають до нового колективу Педріньо та Ласіна Трауре. Загалом на збори поблизу Зальцбурга де Дзербі повів 35 футболістів. Триватимуть вони до 10 липня. Гравці, які нині у збірній, до тренувань доєднаються пізніше. Нагадаю, для «Шахтаря» сезон стартує матчем за Суперкубок України проти «Динамо». Гра запланована на 24 липня в Києві.
Наразі це всі головні новини спорту. До зустрічі завтра. Приємного вам вечора. Віво. Не пропускаючи моменти.